перед роботодавцями-боржниками. На Львівщині підприємець заборгував працівникам заробітну плату на суму понад 20 мільйонів гривень. Відтак, представниками Держвиконслужби провели опис і оцінку майна горе-бізнесмена, аби в подальшому реалізувати нерухомість та виплатити людям гроші. Як це було, покажемо вам уже за мить. Я скажу, що я живу. Ось так, з гуркотом і стукотом у Червонограді держвиконавці описують майно «Укрзахідвуглебуду». Працівники цього підприємства не отримували своїх кровно зароблених коштів регулярно ще з 2016 року. Тож заборгували людям, ви тільки уявіть, понад 20 мільйонів гривень. Відтак, представники Держвиконслужби взялися вирішувати це питання радикально. Вони уже вдруге реалізують майно фірми і з отриманих коштів повертають робітникам зарплати. На вересень 2017 року було 80 тисяч заборгованості. Виконавча служба зреалізувала майно, яке не використовується в будівництві. Було погашено заборговану зарплату. Хоч зароблені кошти працівникам доводиться чекати довго, залишати підприємство вони не ризикують, бо і роботи у місті нема, і вік уже поважний. Кажуть, проробили тут майже усе життя. Працювали сантехніки, там виготовляли короба, ринви, які потім вони відправлялися, робили заготовки, які відправлялися на будівництво, на дома, на шахту. То вивезли звідси? Станки дещо викупили вже, станки повикупляли, а остальне повивозили. Колись це підприємство було одним з найпотужніших будівельних підрядників на Львівщині, однак все це в минулому. Відтак описувати держвиконавцям довелось те, що залишилось з кращих років. По документах це конвеєр. Ну, я так розумію, то як щось подавалося. Відповідно, зараз воно швидше за все ніякої ціни немає. Ну, якби воно не використовується за призначенням. Завдання яке? Взагалі погасити повністю все під ноль. Розумієте? Буде таке майно, може буде якесь інше майно, якесь ліквідніше, яке має більшу вартість. Зараз виходимо з того, що ми зараз на даний момент маємо. Керівництво підприємства вже змирилось, що «Укрзахідвуглебуд» в критичному стані, однак переконують, це не з їхньої вини. Хоч у документах і написано, що це приватне акціонерне товариство, 95,5% акцій компанії належать державі. Зобов'язання держава своє не виконує, фінансування відкриваються з затримкою. І це, в свою чергу, відповідно до наших законодавчих актів, тягне за собою накладення штрафних санкцій за несвоєчасну сплату податків, за несвоєчасну сплату пенсійних надходжень, зобов'язань і несвоєчасну виплату заробітної плати. Тобто виходить, що держава не дає грошей «Укрзахідвуглебуду». Підприємство, в свою чергу, затримує виплати працівникам, отримує штрафи і позбувається майна. А нема майна – немає роботи. Відповідно, і коштів від держави. Таке собі замкнене коло. Юлія Янішевська, Роман Бучко. Правда тут.